сьогодні живуть тернополяни, про що думають і мріють, та як осмислюють життя. Наша програма аналізує будні та підсумовує прожите. Це «Смак життя», з вами Олена Герасименко. Приєднуйтесь! «Смак життя» розкаже, що тернополяни думають про владу, про який рівень життя вони мріють, та яких змін чекають у новому році. Сьогодні незадоволений така ж влада, тому що і пенсія мала, я мушу ще працювати на пенсії. От. Але надіємося на краще, бо вже той головний драпанув. То я думаю, що може бачити, як сваруться, кричуть, рішають щось. Я думаю, що буде все позитивно. Що би ви побажали в новому році, яких змін хочете? Не за це ми боролися, щоб зараз така ситуація була в державі. Зовсім не задоволений. Куча недоліків є, дуже куча недоліків. Назвіть хоча б три. В місті, так? Да? Ну, перш за все, наводити порядок з дорогами, з домами старими, які є, треба реставрувати давно. От. Ну і давати свободу більше бізнесу розвиватися. Це тільки один дохід, який можна дійсно підняти нашу економіку, не давити. От. А так, в принципі, частково робиться. Ну, хотілося б краще, звісно. Щоб все йшло тільки до кращого. Тільки до кращого. Трошки наш президент задумався на ту ситуацію, яка зараз відбувається в країні, щоб якісь вони висновки прийняли і бюджет. Змінили свої їхні зарплати свої. Тут вони плачуть, що в них грошей люди грошей не мають, а самі зарплати собі ніхто не врізав. Люди мають об'єктивно розуміти, зміни не відбуваються за один день. Тому я б радила нашим людям набратись терпіння, трошки більше позитиву. І ну, врешті-раз, у нас немає іншого виходу, як довіритися тим людям, які зараз при владі. Тому треба надіятись, просити Бога, щоб все було добре. І з часом надіємося, що наші діти будуть задоволені тим життям, яким вони будуть мати. Всяка людина, що має владу, схильна зловживати нею. Найголовніше – це мати не золото, а владу над тими, у кого воно є. Ціль влади – влада. Ось як тернополяни відгукувалися про владу 2 роки назад. Якщо б люди прийшли у владу просто для того, щоб, скажімо, принести користь державі, людям, то було б зовсім інше, і зовсім інші люди там були. То, що залежить від влади, влада не робить. І то, що ми хотіли б, щоб вона як працювала якісно, вона якісно не працює. Очевидно, це ще зверху йде. Тому що дуже на низькому рівні наші педагоги, дуже на низькому рівні зарплата наших лікарів, нашої медицини. І пенсіонери, то взагалі за пенсіонерів я не можу сказати чогось доброго, бо така пенсія, як в наших пенсіонерів, це за границею бідності. Я рахую, що наша влада працює негативно. Негативно. Я могла б сказати вороже до нашого народу українського. Так, щоб думали не сьогоднішнім днем, а про майбутнє, і щоб вони будуть довший час на тому стульчику і не будуть хапати зразу все. Чому люди хочуть влади? Це перша теза, не дивлячись від рівня влади, і чи це місцеві органи самоврядування, це Київ, це для особистої межі. І більше до чого немає чого до цього додати. І саме що образливо, що молоде покоління, що вже наше покоління, особиста нажива, вирішення особистих питань. І більше тоді я нічого не можу додати. Як би ви оцінили сьогодні роботу влади і на місцях, і в державі? Якщо чесно, нічого не змінилося. Як було, так і є, можливо, ще гірше. Тобто влада про нас забула. А ви як оцінюєте? Ну, я так вважаю. Якщо владі давати трохи копняка, то вона працює. Вона стоять над душою і контроль, постійний контроль. Якщо вони знають, що їх контролюють, вони працюють. Якщо десь давили слабини в народ, ну, то вони починають себе на корманця працювати. Тому я вважаю, тільки народний контроль може щось змінити. Треба постійно не лінитися і їх контролювати, бо інакше немає в нас ніяких шансів. Критикують владу сьогодні чи ні? На мою думку, які щоб в світі щоб не відбувалося, взагалі отут краще до кращого, в принципі, я не бачу, що воно йшло. На мою думку, так. Любі безпорядки в державі це страждають люди, в основному самі бідні верстви населення. В чому причина? Де шукати винних? Винних де шукати? Та винні сидять в Верховній Раді всі. Ну правильно.
Всі сидять в Верховній Раді, ті винні. Вони гроші свої не віддадуть людям, правильно? Так що вони говорять, що вони будуть ділитися з бідними. Ніхто ділитися з бідними не буде. Тільки думають, як більше накрасти. То, що платить держава пенсії нищенські по 1100 гривень в місяць, ну то вона для чого? Люди похилого віку, пенсіонери, вже мають болячок море. За ті болячки треба, на ті болячки треба ліки. Ліки на ліки йде 600-700 гривень. Кого як? Ну, менше, ніж 400 я не чув. Та плюс за хату заплатити, це все. Ну, якщо вдвох, то ще лишиться на кістки на базарі, там, париться в ящиках. А якщо одна жінка або один чоловік, все. Прекрасно бачите, що зростають ціни і зарплати залишаються такі, як були. І крім того, наші можновладці жирують від біса. Два роки тому ми проводили опитування тернополян, куди або на що вони витрачають кошти, здебільшого, або скільки ж їм потрібно для щастя. Я знаю, що для мене гроші не хазяїн. Не жаліюся, не плачу. Є такі, що мають дуже багато і плачуть, що їм мало. А мені є, та є, старе, виходжу з того, що є. Якось нічого, я не переживаю на той рух. Звичайно, якби було більше, було б, напевно, було б краще, але ну що робити, ми мусимо виходити з обставин. Гроші – це те, що може принести задоволення. Тобто самі гроші – це не задоволення, а те, що на них можна придбати – це задоволення. Ну, частіше яке задоволення ви для себе купуєте? Для себе? Бути разом з коханою дівчиною? Їх завжди мало, їх багато ніколи не буває. Завжди чим більше маєш, тим більше хочеться. Так що, то таке. Ну, для вас гроші – це необхідність чи гроші – це розкіш? Ну, напевно, що розкіш. Що сьогодні маєш 1000 і ти їх розпустила, то завтра, напевно, що 2 будеш мати, теж ти їх розпустиш. Так само, так, як вчора, то 1000. Без грошей не переживеш, кажуть, що не в грошах щастя, але в їх кількості. Ну, а так як зараз у нас така зарплата, то грошей здалося, так. Да. Буде гроші, буде все. Як нема грошей, немає ніж, не буде нічого. То гроші зараз нікуди, в наш час. Нікуди не п'яти без грошей. Гроші такої цінності особливої не мають, але коли їх немає, відчуваєш їхній нестачі, то, як ми можна сказати, зупиняє існування, всі мрії, сподівання, якби рушиться одночасно. Яку би ви хотіли для себе зарплату в новому році? Ви знаєте, долар росте, а зарплата стоїть на місці. Ну, така, щоб отримувати, прожити, так, отримати сім'ю. Оплатити, і сім'ю отримати, і дітям купити потрібні продукти і одяг. Звіть суму. Ну, сума. Ну, знаєте. Суми неможливо сказати. 8 тисяч, 10, 5. Якби було 5, наприклад, чоловік, жінка мали по 5 тисяч, мені здається, щоб прожити можна би було. Яку би ви хотіли мати пенсію в новому році? Назвіть суму. Ну, я, наприклад, вже от скоро буде мені 50 років стажу. Я би хотів мати хоча 2,5 до 3 тисяч. А як ж? А зараз маєте? Маю 1050, навіть 49,50. Яка має бути зарплата для українця, на вашу думку? Достойна? Маючи такі багатства колосальні, 2-3 тисячі євро в місяць. Але для цього потрібно цивілізувати бізнес. Достойний десь рівень зарплатні в нас має бути десь як на ну, рівні хоча б Польщі нашої сусідки. От, це приблизно так. Якщо порахувати так в грошовому еквіваленті, це десь ну, в районі 10 тисяч саме мінімум. А на що українці сьогодні витрачають свої кошти, свою зарплату? На сьогодні тільки на своє існування, і то не вистачає. А на інше важко сказати. Але ще хотілося б, щоб нам вистачало і на відпочинок, і на туризм, і так далі. Як ви думаєте, щоб достойно прожити в Україні, скільки потрібно коштів? 8-10. Ну так, щоб нормально жити, вірно? А на що витрачають здебільшого гроші тернополяни? Все на продукти. Все, всі гроші йдуть на продукти. Гроші потрібні навіть для того, щоб без них обходитись. Гроші, якими володієш, знаряддя свободи, якими хочеш заволодіти, знаряддя рабства. Золото вбило більше душ, ніж залізо тіл.
вірите в краще наступному році? Я оптиміст і тільки в таке вірю, іначе не може бути. Я думаю, потрібно кожному почати мінятися самому себе, тому що ми хочемо змін від влади, хочемо змін від ближніх, але лінуємось змінюватись самі. Тому якщо ми всі почнемо трішки щось змінювати в собі, то результати будуть неодмінно, будуть в наших сім'ях, будуть в наших родинах і загалом в країні. Чому сподіваєтесь в новому році? В новому році? О, я сподіваюся дуже багато. Сподіваюся, що не будуть 4 рази в рік піднімати за комунальні послуги платежі, бо вже далі нема. Що цікаво, що кожний рік, як правило, піднімають і науково обґрунтовують норми. Кожний рік. Так в прошлому году науково обґрунтовані норми були, позапрошлому. І так піднімають, і в цьому 4 рази будуть піднімати, в 15-му. Куди, я не знаю, на газ 5 раз, комунальні послуги. Хто ж їх платитиме? Це обвал буде. Це просто геноцид, натуральний геноцид винищення українського народу. Все. Кажуть, українцям треба запастись терпінням. Як ви думаєте, доки терпіння не лусне в українців? Вон ті хлопці вернуться, як у них терпіння там лусне. Тому що не вміють армію утримувати. Армію утримує, люди утримують. Де ж ті гроші? 10 мільйонів в сутки йде на АТО. Де ті гроші? Головне, це бажає миру, звичайно, щоб нарешті, як то кажуть, прогнали супостата з нашої землі, по-перше. Ну, а по-друге, що достойний рівень зарплатні. Побажання будемо такі на Новий рік, коли ми святкувати, будемо один другому побажати, щоб краще було. Будемо надіятися на краще. Я особливо майбутнього не бачу покращення на цей рік. Можливо, там за декілька років, при тому, що влада зміниться абсолютно. Завершується рік і завершується проект програми «Смак життя». 2 роки поспіль ми були разом з вами. І дякуємо вам за увагу і любов до нашої програми. Сподіваюсь, ми не розчарували вас темами і знайомствами впродовж цього часу. Дякую тим, хто не відмовляв нам в інтерв'ю, хто йшов на зустріч, хто просто був поряд і радів нашим успіхам і щотижня спостерігав за нами в ефірі. Що ж, до зустрічі у нових проєктах. Програма «Смак життя» вітає усіх з прийдешнім новим роком. Віримо, що він буде щасливим і мирним для усіх нас. Знайомтесь з тими, хто смакував життя разом зі мною впродовж проекту. Терплячі оператори: Павло Ящищак, Андрій Черничук. Неординарний звукорежисер: Андрій Капуста. Працьовиті і безвідмовні оператори відеомонтажу: Юрій Мачуга, Олег Качуровський і Роман Стасишин.